Мої вітання в ефірі телеканалу «Буковина». Ранковий випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Полетіти до Австралії на власну руч зробленому літаку хоче чернівчанин Леонід Ковальчук. Аби здійснити свою мрію, чоловік понад 15 років збирає літак. Тож, коли планує здійснити політ до країни кенгуру, дізнавався мій колега. Леонід Ковальчук свій вільний час проводить у майстерні. Там він збирає двохмісний дерев'яний літак. Чоловік розповідає, довго шукав прототип для свого проекту. Зупинився на біплані Gypsy Mod. Такі моделі будували у 1925 році і використовує їх у англійських аероклубах. Креслення цієї машини знайшов в інтернеті. Каркас зібрав з карпатської сосни і авіаційної фанери. Усі деталі виготовляє власноруч на верстаті. Вже побудова наближається до фінального свого фінальної стадії. От буду зашивати фанерний фюзеляж і обтягати ще одну частинку, значить, одно крило. У літаку встановить дизельний двигун від автомобіля Opel Astra. Важить він 140 кілограм, а паливний розхід – 6 літрів на 100 кілометрів. Чоловік запевняє, повітряне судно здолає відстань у 1000 кілометрів без дозаправки, а пілот відчуватиме себе немов у кабріолеті. Пан Леонід каже, понад 30 тисяч гривень вже вклав у свій літак. Утім, грошима йому допомагають і однодумці. Деякі деталі для своєї машини чоловік удавив у Чернівецькому аеропорті. В Чернівецькому аеропорту було багато літаків Ан-2 і інших легких літаків. Тому вони закінчували свій строк експлуатації і авіатехніки знімали з них агрегати, деталі. Ви можете побачити навіть штурвал від Ан-2. І прилади, ось, і деякі елементи системи керування. Леонід Ковальчук планує пофарбувати свій літак у синій колір жовтими елементами. Адже саме так виглядав прототип літака, на якому у 1930 році Еммі Джонсон з Англії полетів в Австралію. Політ тривав 19 днів. Коли я будую літак, я щаслива людина. Здійснити політ до Австралії Леонід Ковальчук планує до 100-річчя першого польоту біплана Gypsy Mod, тобто у 2025 році. Дмитро Заня, телеканал «Буковина». Корейський день на телеканалі «Буковина». У фан-зоні зимових Олімпійських ігор вчора не лише дивилися пряму трансляцію з Південної Кореї, а й брали участь у кулінарному майстер-класі, куштували та готували страви корейської кухні. Відвідувачі фан-зони знайомляться, разом готують корейські закуски. Об'єднало їх бажання провести корейський день на телеканалі «Буковина». 15 лютого для цього обрали неспроста. Всі ми знаємо про китайський Новий рік, але небагато хто знає, що в цей день ще й корейський Новий рік. Олімпіада – це дуже класний привід згадати про кулінарні якісь особливості цієї країни, культуру. Ми будемо готувати таку страву тофу в норі. Тофу – це такий традиційний сир корейський. Ми будемо причатися до здорового способу життя разом з нашим кулінарним експертом. Тофу в норі готується за принципом суші. Кулінар Лариса під час майстер-класу розповідає, що ця страва дуже поживна. Страва кожен день у корейців на столі, а в Новий рік це обов'язково. Вони виготовляють з неї різноманітні страви і жарять, і так їдять, і торти роблять з ними, і солодощі різні. Воно дуже корисне, тофу – низькокалорійний продукт, 100 грамах тофу – 76 калорій. Ви ним насищаєтеся, але не гладшаєте. І в ньому присутні всі вітаміни групи В, вітамін С, багато протеїну. Долучилися до приготування й відвідувачі фан-зони. Самі скрутили, вже доїдаємо, дуже смачно. Будемо готувати вдома. І корисно, і вже дивлячись на мою фігуру. На смак, як риба в норі. Я б не сказала, що це сир. Так, якщо він такий низькокалорійний, то якраз на дієту так сідати. Мені дуже сильно подобається. Ну, і в нього цей сир дуже смішний. Я думаю, прийду, мабуть, вдома такий сам зроблю. Нагадаємо, що повболівати за Олімпійську збірну України у фан-зоні на телеканалі «Буковина» можна ще протягом 10 днів. Івана Черней, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина».
Наразі це вся інформація. Я з вами не прощаюся. Зустрінемося о 8:30 на телеканалі Буковина. Дочекайтесь.